Вітаю вас на каналі Світло мудрості. Сьогодні ми поговоримо про те, що хвилює кожного чоловіка, який переступив Рубікон 50. Про гармонію. Це слово звучить так солодко, як стара пісня. Але спробуй її знайти, цю гармонію, коли за плечима вже цілий вагон прожитих років, а попереду вже видніється станція Західна. 50 ж це той вік, коли ти вже знаєш ціну всьому, але чомусь перестаєш розуміти, навіщо все це тобі було потрібно. Отож, поїхали. Андрій був успішним чоловіком. Власник прибуткової будівельної фірми, добротний будинок за містом, повага колег, ситий холодильник. Здавалося б, живи та радій. Але останнім часом радість кудись зникла. Робота, яка колись приносила задоволення, тепер викликала лише втому. Нові проєкти не запалювали. Вечори в розкішному будинку здавалися порожніми. Навіть улюблена риболовля на вихідних більше не приносила такого кайфу, як раніше. Сидиш з вудкою, дивишся на поплавок, а в голові одна порожнеча. Наче все, до чого він прагнув, вже досягнуто, а що далі – незрозуміло. Він почав шукати вихід. Читав статті в інтернеті про кризу середнього віку, все сходиться, прямо як про нього писали. Натрапив на оголошення про групу підтримки для чоловіків за 50, які прагнуть знайти гармонію. Гармонія, скептично хмикнув Андрій, хіба таке буває? Але щось його зачепило. Може, відчай. Може, слабка надія, що хтось все ж таки знає той самий секрет. Перша зустріч відбулася у невеликій кімнаті в якомусь центрі психологічної допомоги. 4 чоловіків різного віку та вигляду сиділи колом. Керівник групи, енергійний молодик років 30, запропонував кожному поділитися своїми думками про те, що таке гармонія і як вони її шукають. І ось тут почалося найцікавіше. І найдивніше. Першим виступив сивий чоловік на ім'я Володимир. «Гармонія?» – перепитав він, потираючи руки. «Це простота. От я вийшов на пенсію, купив собі човен, живу на озері. Рибалка, тиша, свіже повітря. Ось моя гармонія». Звучало ідеально. Занадто ідеально, подумав Андрій, згадуючи власні нудні поїздки на риболовлю. Другим говорив Степан, колишній вчитель. А для мене гармонія – це саморозвиток. Я нарешті маю час читати, вчити нові мови, ходити на лекції. Постійний рух вперед – ось що дає відчуття повноти життя. Знову ж таки, ніби по книжці написано. Третім був Микола, розлучений чоловік з сумними очима. Гармонія, він замислився. Мабуть, це коли є з ким розділити свій вечір. Коли відчуваєш, що ти комусь потрібен. Я зараз активно шукаю свою людину. Андрій слухав ці прості рецепти щастя і відчував лише розчарування. Невже це все? Невже для того, щоб знайти гармонію після 50, достатньо купити човен, вивчити есперанто чи знайти собі нову жінку? Йому здавалося, що за цими словами ховається щось інше. Якась недомовленість. Якась прихована біль. Андрій продовжував приходити на зустрічі. Не тому, що вірив у диво, а тому, що більше нічого не залишалося. Він спостерігав за іншими членами групи. Володимиром, колишнім військовим, з обвітреним обличчям і очима, в яких читалася втома від сотень боїв. Степаном, колишнім учителем історії, інтелігентом, з м'якими рухами і завжди трохи розгубленим поглядом. І Миколою, розлученим чоловіком, який намагався виглядати бадьорим, але його сумні очі видавали внутрішню порожнечу. На черговій зустрічі Володимир знову заговорив про свою риболовлю. «Ось, дивіться», – він дістав з кишені стареньке фото, це я з карасем. 3 кілограми. От де справжня гармонія. Сидиш собі, ні про що не думаєш, тільки про поплавок. Тиша, спокій. Андрій слухав його, і в його голові звучав дисонанс. Тиша. Спокій. Він пам'ятав власні рибалки, коли його голова гуділа від невирішених проблем і думок про роботу. Не схоже на спокій. І тут Володимир, ніби спіткнувшись, продовжив, і знаєте, іноді сидиш так, дивишся на воду, і згадуєш, як було. Як він любив на риболовлю зі мною їздити. Мій син. Його голос раптом обірвався, і очі наповнилися вологою. Він швидко відвернувся, роблячи вигляд, що дивиться на фото. Оце так, подумав Андрій,
Ось воно що. Не про риболовлю він говорить, а про втрату. І його спокій – це спроба заглушити біль. Потім слово взяв Степан. «Моя гармонія – це знання», – урочисто проголосив він. «Я постійно вчуся. Зараз ось вивчаю китайську мову. Знаєте, як це дисциплінує? І відволікає від всякої буденності». Він посміхнувся, але його посмішка ж була якоюсь вимученою. «Я ж все життя вчитель. Вчив дітей. А тепер я сам учень. І це чудово. Це заповнює ту порожнечу, яка іноді виникає». Андрій дивився на нього і відчував, що буденність Степана – це не щось абстрактне. Це, скоріш за все, самотність. Це неможливість поділитися знаннями з кимось близьким. І скільки таких порожнеч ми намагаємося заповнити китайською мовою, чим завгодно, аби не дивитися їй в очі. Промайнуло в голові Андрія. Микола, той, що шукав кохання, виглядав, як завжди, трохи нервовим. «Я ось зараз на сайт знайомств зареєструвався», – бадьоро почав він. «Треба ж жити, правильно. Шукати нові враження, нові знайомства. Самому ж тяжко. Хочеться ж, тепла людського. І це моя гармонія – відкривати для себе нові можливості». Він говорив, а його очі блукали по кімнаті, ніби шукали когось, хто повірить в його слова. Андрій дивився на нього і розумів, Микола шукав не просто нову людину. Він шукав забуття. Забуття про те, що залишилось позаду розлучення, порожні розмови з дітьми, яких він бачив рідше, ніж хотілося би. Андрій відчував фальш у цих простих рішеннях. Він розумів, що за кожною порадою криється щось більше, якась невисловлена біль, якась власна трагедія. І це було не про гармонію. Це було про боротьбу. Наступна зустріч групи була іншою. Навіть молодий керівник, здавалося, відчував, що поверхневі поради більше не спрацюють. Він запропонував поговорити про те, що дійсно болить. І тиша, яка зависла в кімнаті, була важкою, як осінній туман. Першим не витримав Степан. Той, що вчив китайську. Його обличчя скривилося, і він відкинувся на спинку стільця. Я ж вчитель історії був. 40 років у школі. Думав, що залишаю слід. Що мене пам'ятатимуть. А потім дружина померла. І я залишився сам. Діти, онуки й вони далеко, у них своє життя. І ось ця вся моя китайська мова, всі ці лекції – це все спроба заповнити порожнечу. Втекти від самотності. Я ж навіть після її смерті не міг зважитись викинути її тапочки. Розумієте? Це не саморозвиток, це боротьба. Це боляче, коли ти звикаєш до того, що хтось завжди поруч, а потім цієї людини просто немає. І ти дивишся на ці тапочки і розумієш все, кінець твоїй гармонії. Почувши це, Андрій відчув, як у нього стискається серце. Він згадав свою дружину. Він теж був не до кінця відвертим з нею, не завжди розумів її. Його успіх на роботі часто був втечею від домашніх проблем, від побуту, від того, що вимагало емоційних зусиль. Він будував імперію, а сім'я була ніби додатком, який, здавалося, сам по собі працює. Тоді Микола, той, що шукав нове кохання, нервово засміявся. А я що? Моє нове кохання – це просто спроба не збожеволіти від тиші в квартирі. Моя дружина, ми розлучилися, але не через сварки. Просто розійшлися. Тиша між нами була голосніша за будь-які крики. І діти, вони виросли, їм не до мене. Я телефоную, а вони, тато, ми зайняті. І оцей сайт знайомств – це ж не про кохання. Це про те, щоб хоч з кимось каву випити. Щоб не відчувати себе абсолютно нікому не потрібним старим. Це ж так образливо, коли ти все життя кладеш на них, а потім ти просто старий. Слова Миколи вдарили Андрія під дих. Він згадав, як його власні діти, дорослі сини, щоразу казали: «Тату, ми зайняті». Він думав, що це нормально. Що так і має бути. Але тепер, слухаючи Миколу, він зрозумів, що це біль. Це самотність. Це відчуття непотрібності, яке з'їдає зсередини. Андрій раптом побачив, як його власний успіх був лише ширмою, за якою ховалася та сама порожнеча, що й у цих чоловіків. Він відчув, як його світ розгойдується. Страх, здивування, роздратування – все це перемішалося в ньому.
Ці люди, які на перший погляд виглядали такими гармонійними, виявилися такими ж, як і він сам, заплутаними, зраненими, що шукають хоч якусь відповідь. І тут, у розпал цієї відвертості, Микола щойно розповідав про дітей, раптом різко підвівся. Його обличчя спотворила гримаса болю. Він зробив кілька кроків до дверей, схопився за ручку і, ледь стримуючи сльози, вибіг з кімнати. У повітрі зависло важке мовчання. Лише глухе грюк зачинених дверей порушило тишу. Після того, як Микола вибіг з кімнати, в групі запанувала така тиша, що, здавалося, можна було почути, як цвіркуни в траві сусіднього парку чекають на свою партію. Молодий керівник групи, мабуть, вперше за весь час, виглядав справді розгубленим. Але ця тиша, як не дивно, спрацювала. Вона ніби зняла останню маску з присутніх. Володимир, колишній військовий, який раніше говорив про риболовлю, відкашлявся. «Ну, що по правді? Моя риболовля – це не гармонія. Це спроба не збожеволіти. Я бачив таке, що вам і не снилося. І оцей мій син, він же загинув. Там. На війні. А я тут. Живий. І кожен день думаю, чому не я? Чому він? І що я роблю? Сиджу з вудкою. Це хіба гармонія? Це просто спосіб не кричати на весь світ від болю. Це так, як алкоголік п'є, щоб забутися. Тільки я рибалю». Його очі були порожніми, втомленими. Він дивився в нікуди, ніби бачив перед собою не стіну, а ті самі, давні жахи. Андрій слухав його, і йому стало моторошно. Він, успішний бізнесмен, який все життя прагнув до досягнень, раптом побачив справжню ціну війни, справжню біль. Його власні проблеми здавалися дрібними, нікчемними, на тлі такого горя. Але водночас він відчув і якесь дивне полегшення. Ці чоловіки не були ідеальними гуру щастя. Вони були справжніми, з усіма своїми ранами та шрамами. А знаєте, що найгірше? Продовжив Степан, це коли ти розумієш, що все життя вчив інших, як жити, як бути щасливим, як будувати сім'ю, а сам ти не зміг. Моя дружина, вона ж мене просила: «Степане, поговори зі мною. Скажи, що ти відчуваєш». А я що? Я ж вчитель. Я ж розумний. Я ж казав, навіщо? І так все зрозуміло. І ось тепер мені зрозуміло. А їй вже нічого не скажеш. І ця китайська мова – це ж не для саморозвитку. Це щоб не думати. Щоб забути, що ти втратив. І це і найбільший страх. Страх того, що ти все життя робив щось не так. Андрій відчував, як його власна внутрішня стіна дає тріщину. Він теж був тим, хто знав, як треба. Хто уникав розмов. Хто думав, що успіх у бізнесі – це запорука щастя. А виявляється, не все так просто. Гармонія – це не диплом, який тобі видають за правильно прожите життя. Мовчання знову огорнуло кімнату. Кожен дивився в свою порожнечу. А потім Володимир, зазвичай такий спокійний та іронічний, який щойно розповідав про свої мирні будні на риболовлі, несподівано зривається на крик. Його обличчя стало червоним, вени на шиї напружилися. Та яка, кабісу, риболовля? Яка, до дідька, гармонія? Коли ти прокидаєшся вночі від власного крику? Коли ти чуєш голоси тих, кого вже немає? Оце ваша гармонія. Та я б усе віддав, щоб просто один раз з ним поговорити. Хоч раз. А я сиджу з вудкою, як той ідіот. Він замовк, важко дихаючи, і вете упився в підлогу. Крик Володимира пролунав у кімнаті, як постріл. Тиша, що настала після нього, була не менш оглушливою. Андрій відчував, як його серце шалено б'ється. Це було не схоже на жоден бізнес-переговори, на жоден складний проєкт. Це було справжнє життя, яке рвалося назовні, без фільтрів, без прикрас. Керівник групи, здавалося, нарешті зрозумів, що тут відбувається щось набагато глибше, ніж прості розмови про хобі. Він мовчав, дозволяючи емоціям вивітритися. Першим заговорив Степан. Його голос був тихим, ледь чутним. А знаєте, я все життя намагався контролювати все. Контролювати учнів, контролювати свою родину, навіть свої думки. Думав, якщо я все зроблю правильно, то буде щастя, буде гармонія. А потім життя просто плюнуло мені в обличчя.
Ти нічого не контролюєш. Нічого. І ця китайська мова – це ж теж спроба контролю. Контролювати свій мозок, щоб він не думав про те, що болить. Це ілюзія. Його слова викликали бурхливу реакцію. Микола, який повернувся в кімнату з червоними, опухлими очима, різко заперечив: «Ні. Треба боротися. Треба шукати. Не можна здаватися. Якщо я не буду шукати, якщо я не буду пробувати знайти когось, то я просто згнив в цій порожнечі. Це не ілюзія. Це надія». Володимир, який вже трохи заспокоївся, але все ще важко дихав, гірко посміхнувся. Надія. Синку, надія – це як поплавок. Вона завжди тоне. Ти її підтягуєш, а вона все одно йде на дно. Яка гармонія, коли ти знаєш, що завтра може бути ще гірше? Коли ти бачив, як люди зникають за секунду. Я вам скажу, що таке гармонія – це коли ти просто дихаєш. І все. І не намагаєшся нічого контролювати. Бо це ілюзія. Чоловіки почали сперечатися. Кожен захищав свою правду, свою біль, свою, хоч і примарну, але надію. Вони говорили про віру, про зраду, про дітей, про нереалізовані мрії, про втрачений час. Це було не про гармонію. Це було про виживання. Андрій слухав їх, і його світ руйнувався, але водночас щось нове народжувалося. Він бачив, що немає простих відповідей. Немає чарівної таблетки, яка б дала гармонію після 50. Кожен з них, досвідчених чоловіків, не знайшов секретів щастя, а просто намагався жити далі, зі своїми ранами, зі своїми ілюзіями. І ось у розпал цієї бурхливої дискусії Степан раптово замовк. Його погляд застиге. Він дивився кудись у порожнечу, наче побачив щось, чого не бачили інші. На його обличчі з'явився вираз глибокого, безнадійного смутку, який не мав нічого спільного ні з роздратуванням, ні з гнівом. Це був смуток людини, яка щойно зрозуміла щось дуже важливе, але надзвичайно болюче. Після емоційного зриву Степана, який так і застиге, дивлячись у порожнечу, в кімнаті запала абсолютна тиша. Вона була іншою, ніж раніше, не наповненою напругою, а скоріше важким усвідомленням. Кожен з чоловіків, здавалося, занурився у власні думки, переосмислюючи почуте і побачене. Молодий керівник групи, мабуть, розумів, що настав момент, коли слова зайві. Андрій сидів нерухомо, його свідомість була переповнена. Він прийшов сюди за простими відповідями, за секретами щастя, які мали б розкласти його життя по поличках. А замість цього отримав зізнання в болі, страху та розчаруванні. Ці досвідчені люди, які нібито знайшли свою гармонію, виявилися такими ж, як і він сам, заплутаними і зраненими. Коли зустріч закінчилася, Андрій вийшов на вулицю. Нічне місто зустрічало його звичною метушнею, світлом ліхтарів, шумом машин. Але тепер він бачив його інакше. Це не було просто місто, це був лабіринт, де кожен шукав свій вихід, свою гармонію, свій сенс. Він ішов, сам на сам зі своїми думками. Він не знав, що робити далі. Не було чіткої інструкції, не було кроку 1, кроку 2. Його внутрішня порожнеча нікуди не зникла, але тепер вона була наповнена новими питаннями, новими розуміннями. Гармонія – це не кінцева станція. Це не чарівна пігулка. Це, мабуть, і є той самий процес, постійний, складний, іноді болючий пошук себе у світі, що постійно змінюється. Це вміння приймати те, що життя не завжди відповідає твоїм очікуванням. Це чесність із самим собою, без прикрас і без ілюзій. Він підняв очі на небо. Воно було таким же безмежним і загадковим, як і його власне життя. І в цьому небутті, у цій невизначеності, можливо, і крилася та сама гармонія. Не в знайдених відповідях, а в сміливості задавати питання. Не в ідеальному спокої, а в прийнятті бурі. І ось ти йдеш сам на сам зі своїми думками, і розумієш, що головний секрет гармонії після 50-х – це, мабуть, чесність із самим собою. А що робити з цією чесністю далі, вже ніхто не скаже. Отже, друзі, ця історія про Андрія та його зустріч з досвідченими людьми залишає нас з багатьма роздумами. Що ж таке гармонія після 50? Це дійсно прості рецепти, чи щось набагато глибше, що вимагає чесності та самопізнання? Чи відчували ви коли-небудь подібну порожнечу після досягнення мети?
Які ваші секрети щастя або способи знайти гармонію у зрілому віці? Поділіться своїми думками, своїми історіями, своїми міркуваннями у коментарях під цим відео. Ваша думка важлива для нас і для інших глядачів каналу «Мудрість життя». А якщо ця розповідь торкнулася вашого серця, якщо вона змусила вас задуматися, не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал «Світло мудрості» та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові, не менш глибокі та відверті історії. Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей!